Доброго морозного раночку, друзі. Всіх з початком нової неділі, друзі. Цієї ночі в нас було більше 20 градусів морозу. Так, а вон внизу протікає річка Прут, там вздовж річки, то я думаю, що було, напевно, цілих 25 градусів. Неймовірно сурова зима, настояща, карпатська. Так що всім миру, добра, друзі. День обіцяє сьогодні бути максимально чистим, сонячним. Бережіть себе. Всім чистого, мирного неба. Дякуємо Богу і Збройним силам за можливість жити, прокидатися і милуватися такою красою. Друзі, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні!